почнемо наше обговорення. Давайте зі створення, наприклад, лічильної комісії для нашого, скажімо, заключення. Що? За обговорення треба. А що за захід такий тут відбувається? Захід, причина заходу. Ми хочемо реконструювати, у нас тут реконструкція безпосередньо школи юних моряків громадської організації «Баз». Ми хочемо зробити реконструкцію існуючої бази, бо вона зараз знаходиться. Ну, на жаль, вже так склалося за певними обставинами з плином часу. Вона майже в аварійному стані. Тобто для того, щоб проводити навчання, вчити дітей, плавати, зберігати інвентар, щоб просто-напросто нема де складати. Саме простіше. Але, на жаль, нас ніхто не застрахований від крадіжок, і тому хочемо зробити, зараз ведемо роботи по пошуку меценатів для цього. Хочемо почути вашу думку, спитати в громади чи не проти громади. А що це зараз відбувається? Що воно написано? Це як? Форма яка зараз? Форма обговорення. От, наприклад, ми вивісили те, що ми хотіли б зробити, що такого, наприклад, такого. Це ваша громадська організація хотіла б зробити? Наша громадська організація хоче залучити. Ні, чекайте, ваша громадська, ну, на якій підставі ви хочете щось зробити просто на вас? Ви маєте до того, до тієї території якісь відношення? До тієї території, так, ми маємо відношення вже дуже давно, з першого рішення 1983 року. Якого? В 1983 році вперше було для громадської організації виділена земельна ділянка користування. Тобто ваша організація зареєстрована в 1983 році? Там такого не було ніколи. Чекайте, ваша організація в 1983 році була зареєстрована? Наша організація, вона майже 20 років, перше виділена. Конкретно, коли зареєстрована ваша організація, як юридична особа? В 93-му році. В якому? Так, в 83-му чи 93-му? В 83-му році, вибачаюся, у нас була інша країна. Ні, так ви ж кажете, що одна країна. Я кажу про перше виділене рішення депутатів стосовно... Кому було виділено? Мені задали питання, на підставі чого? Я вам відповідаю, що на підставі того, що на даний час, на зараз, у нас є договір діючий договір оренди земельної ділянки безпосередньо для спортивної бази. З якого року зареєстровано ріна? 1993 році ми були зареєстровані. І ви володієте цією землею на праві оренди, я так розумію. Ми не володіємо, ми арендуємо дану землю. Орендуєте дану землю Києва. Як ви використовували її протягом 24 років? Давайте можна я відповім на ваше питання. Дивіться, стосовно того, що я молодиня не міг в 93 році бути. Ні, ну ви ж тут стоїте, ви ж представник, ви маєте якусь посаду в цій організації? Можна? Ви не перебуваєте. У нас пройшли, в нашій громадській організації повністю були проведені нові вибори, нові збори. У нас є нові члени нашої громадської організації, у нас новий голова правління, наш президент. Тобто ми, як, скажімо, на вашу думку, вона так і є, ми нові люди в даній громадській організації. Тобто ми хочемо розвиватися. І ми, то що ми молоді чи старі, що ми робили 20 років, що ми робили 5 років, тому що рік тому. Рік тому у нас у всіх, хто прийшов туди, були свої плани, були свої дії. На даний час у нас повністю пройшли перевибори, у нас повністю складався нові члени громадської організації. Хтось вийшов, хтось залишився. У нас повністю новий президент. Наразі наш новий президент, ми залучилися не просто так, от ми хочемо. А президент це хто? Юсупова. Хто? Юсупова? Юсупова Олександра Олександровна. Вона займається чисто громадською діяльністю? Ну, наразі вона є нашим президентом. А чим вона займається? Скажіть, я не можу вам відповісти, чим вона займається. Як? Це ж президент, ми ж маємо якусь довіру до вас мати. Розкажіть нам все про вас. Я ж вам розповідаю, що ми нові члени. Хто така Юсупова Олександра Олександровна? Це наш президент. Ну, хто вона? Чим вона займається? Вона займається і підтримкою, і громадською діяльністю. Конкретно, чим вона гроші заробляє в житті? На чому заробляє? Ну, можна, заробляє? я не питав безпосередньо Олександра Олександровича, звідки у вас статки, чи у вас є ці статки, я не знаю, я не можу вам відповісти на це питання. Ви офіційно делегований представник від неї, чи як? Я представник громадської організації за дорученням. Від неї? Від громадської організації. Ну вона доручення підписує, у вас керівник? Вже підписує керівник доручення.
не знаю таких, де може хтось інший може підписати. Там, ні, ну ви не смійтесь, для нас це взагалі не смішно, розумієте? Ні, автобуси. У мене доручення від громадської організації. ДО, юних моряків парус. Повністю з печаткою, за підписом лісу. Скажіть, будь ласка, на які гроші проводиться реконструкція? Хто вкладає? Ми ще нічого не реконструюємо. У нас є бажання. У нас є три меценати. Тобто це меценати, які ми ведемо з ними переговори. Хто вони? Хто вони? Це меценати, це громадяни. Хто вони? Ну ви з ними ведете переговори. Ви що, не знаєте, з ким ви ведете переговори? У мене інформація, що ви ведете переговори з донецькими бандюками, які купили цю територію і хочуть побудувати там висотку. Ну, це... Це друзі. У нас є підтримка, у нас є лист, ви можете побачити, у нас є підтримка Федерації, Київської Федерації парусного вітрильного спорту. Договір оренди покажіть. Договір оренди, копія вам представлена. До якого року оренди? До 2022 року. У 2013 році у нас було подовження договору. А воно там все не було. 12. Ким було продовження? Рішенням про подовження Київської міської адміністрації. Адміністрацію чи радою? Ще раз. Радою чи адміністрацію? Уточніть. Тобто про Олександру Олександровну ви нам нічого не хочете розказати у Сухову, так? Да? Ну я ж не буду, коли вона народилась, де вона мешкає, чим вона займається. Ну, може співорганізатор заходу нам розкаже? Андрій Станіславович Ріпінський, він же ж Юсупову знає, мабуть. Київська, от на ваше питання, орендодавець, Київська міська рада. Тому що ви їхали в автобусах туди і казали нам, зателефонував Андрій. Клопотали про проведення цього запису. Я вибачаюся. У мене конкретно. Я можу навіть сказати, Ткаченка можу привезти першого зама, який розкаже, що він взагалі... Я навіть можу сказати, що Бондарі, ви до Бондарі ходили, і ви прашували... Ми навіть більше... От стоять представники. Представники сидять, от представники. Молодий чоловік, можна до вас питання? Скажіть, ви знаєте Ліпінського? От ви скажіть. От представники адміністрації. Ви знаєте Ліпінського? Да? Це він просив провести тут захід. Чуєте чи ні, людей? Він захід тут просив провести. Ліпінський просив захід тут проводити. У нас є звернення, до Бондар Наталії Володимирівни на пред'явлення нам даного залу для проведення громадського обговорення. Відповідь прочитайте від Бондар. Шановна пані, про приручість просимо надати актовий зал. Від неї відповідь прочитайте. Підпис актовий зал. Від Бондар прочитайте відповідь. У вас є відповідь? У мене є завірене наше звернення до неї. Відповідь є у вас? У мене є просто. Що, зачитаєте чи що? Ну зачитайте, якщо у вас є інша відповідь, ну давайте. Яка? У вас немає відповіді чи що? На підставі чого? Дивіться, яка відповідь? Якщо мені, в мене є лист на ім'я голови Голосіївської райони. Вам надали відповідь, скажіть? Я вас не перебував. Я відповідаю на ваше питання. У нас є офіційний лист з реєстраційним номером, на якому за підписом Наталії Володимирівни надаємо на 18.02.2017 актовий зал. Ну, от ми сидимо. Ви, ну, якби, яка відповідь, яка? Можна, не можна, ну, я не розумію вашого питання. А останній абзац прочитайте свого запиту. Кого запросити на захід? Запросити на громадські слухання, громадську організацію «Ключувати наш дім», Федерацію парусного спорту. На жаль, представники, ну, громадської організації «Наш дім Корчувати». А мешканців чому ви не запросили? Ну, мешканців Корчувати. Всі представники? Ні, вибачте, були зроблені, розклеєні оголошення. Коли розклеїли оголошення? А ми мешканці. І сьогодні повторно. Коли ви розклеїли оголошення? Якщо ви не бачите, ну ви ж сюди прийшли, тобто ви знаєте. Ну, я не можу сюди відповідати. Прийшли тільки ГО «Наш дім», «Корчувати наш дім». Добре, члени громадської організації. Можна тоді питання, а хто тоді інші люди? Вони не «Корчувати». Тобто, ну, а мешканці Корчувати, ви знаєте, скільки там людей проживає? Я заступник голови громадської ради при Голосіївській РДА. Чому ви на Корчуватому не проводите ці обговорення? Можна, бо я не можу на
Чому ви на Корчеватому не проводите ці обговорення? Чому не повідомили люди? А Андрій Ріпінський вам підкаже. На клубі юних моряків проведіть. На клубі юних моряків. Ви ж по дорогі, коли гаражі хотіли знати, зносити, ви ж знайшли, де провести обговорення? А ти знаєш, як хочемо? Не знаю. А це спитаю у Калюти, як він зал дає. Ну, давайте, ну. Ви прийшли сюди, давайте так. Якщо ви прийшли сюди рухатись, між іншим, ви зрозумієте, хто правий, хто не правий, що у нас. Давайте спочатку розберемося, а потім будемо ругатися. Ну, так, якщо у нас є питання, ви можете їх задати? Зараз, наразі, у нас проходить, ну, скажімо чесно, на... Ну, не дуже приємні установці, наші спілкування. Звичайно. Звичайно. А я, ви ж не показуєте документи. А чому так? Що особисто я? Я прийшов вам доповісти, що особисто я вам зробив, що ви вже прийшли з негативними наслідками. Розкажу, давайте я. Ну, розкажіть. От вийдіть і розкажіть. По-перше, вся інформація була просто утаємничена. Щодо навіть проєктів, ми навіть не знаємо, що це за проєкт. Представся, да, я сказав, Євген Мироненко, заступник голови громадської ради при Голосіївській РДА. Співзасновник громадської організації громада Корчевата. Добре. Що у вас, ви кажете, проєкт? Да, на даний час у нас нема проєкту. У нас є обговорення, я що ви хочете зробити. Скрізь було в об'яві записано, що обговорення проєкту реконструкції. І по тексту далі там збільшення забудови, будови і так далі, побудова ще якоїсь там реконструкція, експлуатація, центру, реконструкція. Гуртожиток побудова і так далі, да? Ну, і що ви знаєте? Зараз з'ява, яка була на Корчеватому, вона дома. Питання? У нас питання? Є об'ява, її можна прочитати. Дивіться, до мене питання, приїжджають діти. В рамках чого ви плануєте робити забудову? В рамках чого? В рамках що? Ну, в рамках яких документів і в рамках яких рішень ви плануєте робити там забудову, маючи оренду на 4 роки ще до 22-го року, ну, з 18-го, ну, зараз. Я знаю, що людина хоче. Людина хоче легалізувати своє обговорення і потім через КМДА принести, показати, що відбулися певні обговорення, що вони легалізували, поставили, потім додадуть, наш дім Корчевата додадуть, погодження, що всі ребята хорошо, все нормально. Да? Мене цікавить просто-напросто, звідки така щедрість. На два автобуси, наприклад, які в часу приїхали. У нас як країні, як щось у нас не так проходить. Вам розказати хочеш? Чекайте, можна я скажу. Хочеш по-доброму? Хочеш по-поганому? Робиш по-поганому? Да. Погано. Хочеш по-доброму? Ми прийшли, ми домовились. Все одно погано. Давайте зрозуміємо. Я прийшов сюди з проєктом, я показую, що тут щось буде. Там нічого не буде, ми просто на даний час питаємо вас. Тому що, якщо от у нас завтра приходить меценат, ми отримуємо всі дозвільні документи, все це зараз, ви починаємо щось робити, що буде? А в мене є, давайте так, якщо прийде меценат, покладе гроші, скаже, ми тут будемо розвиватися, то тоді ви вже підійдете до людей, скажете, у нас є гроші, коли буде проект, коли буде якась робота. Тобто, а який прийде меценат? По-подальшому воно вже так і буде. Тобто, ви будете вже нас знати. Тобто, на другу зустріч, коли вже не будуть там обговорення. Тобто, це у нас знайомство? Ні, це не знайомство. Бачите? В якійсь мірі так і знайомство. Так яке знайомство, коли ви не можете сказати, що таке Юсупова Олександра Олександровна? Ну, ви дивіться, у нас Юсупова Олександра Олександровна забудовник меценат, чи вона президент забудовник громадської меценат, організації. Вона президент громадської організації. Забудовник меценат, так? Да? Ще раз. Ну, ви сказали, забудовник я меценат. Я кажу, що вона не забудовник. Вона президент громадської організації. Розумієте це? Ви це розумієте? Вона робить пошук, вона шукає меценатів, вона займається певними... Чому ви за 20 років нічого не знайшли? Скажіть, будь ласка, які досягнення вашої громадської організації і саме президента цієї громадської організації? На даний час, що стосовно нашої громадської... Які досягнення за 20 років? Я конкретне питання задав. Я вам відповів на це питання в самому початку наших слухань, наших обговорень, що ми нові члени даної організації.
Ми не знаємо, що вони робили 20 років тому, 5 років тому. Навіть ми не знаємо, що вони робили рік тому. Тому що ми прийшли в цьому році. От то, що вони робили. А звідки ви прийшли? То, що вони робили. Звідки ви прийшли? Ви мешканець Корчевато, ви маєте до парусного спорту якесь відношення. Я громадської організації, який на даний час прийшов з вами поспілкуватися. Звідки ви родом? Я корінний київлян. Звідки ви родом? Я корінний київлян. В другому поколінні. Скажіть, ТОВ КОПРОДЖЕКТ вам знайома така? ТОВ КОПРОДЖЕКТ вам знайома? Да. КО чого? ТОВ. ТОВ КОПРОДЖЕКТ. Вам знайома така організація, яка займається проєктуванням житла, будівництво-адміністративних, зон віддиха і так далі. А ви знаєте, що співвласник цієї компанії є ваша Олександра Олександровна? Слухайте, я просто не розумію. Знаєте, це можна розкручувати просто-напросто. Далі. Я просто не розумію, що наш район громадські об'єднання саме по собі, це коли збираються, скажімо так, небайдужі люди, в яких на меті питання покращення, поліпшення і таке інше. Скажіть, будь ласка, ваше громадське об'єднання, яке оновило свій склад, яке провело внутрішні реформи, на сьогоднішній день чим займається? Ми беремо землю, я ще не закінчу питання. Чим займається? На меті цієї діяльності, вашого громадського об'єднання, якщо воно не ТОВ, да? Це не ведення саме там якоїсь комерційної діяльності, я так розумію. І разом з тим, на сьогоднішній день ви представляєте інтереси майбутніх меценатів-забудовників на громадських засадах? Чи це у вас робота, на якій ви заробляєте гроші, використовуючи земельні ресурси, держави, Корчуватого і таке інше. Ми наразі нічого не використовуємо. Ще раз вибачте. Наразі ми нічого не використовуємо. Ми хочемо оновити спортивну базу. Правильно. От для цього так. А хто власник майна? Землі цієї? Власник майна Київської міської ради. До 22-го року вона варила у них. Замовник цього всього є Київська міська рада. Так, я розумію. Ну, якщо говорити конкретно, у вас є погодження, що ви можете там щось будувати? Ну, погодження ми будемо, все стосовно повної реконструкції, воно буде проходити, повністю буде робитися збір документів, підготовчі. Все буде з... І на Київської міської радою це все буде обговорено, це все буде повністю. Тобто ми не кажемо, зараз ніхто нічого не будує. Ми тільки розмовляємо з людьми, з меценатами, які розглядають наше звернення. І нам допомагають ще, скажімо, я повторюсь, Київська федерація паралімпійського спорту, вони сказали, у нас є теж друзі, небідні друзі. Тобто, і ми там допоможемо, ми ще. Ну так, да, ну. Керівник їхньої організації являється співвласником організації КОПРОДЖЕКТ, яка будує зони оддиху. Якщо можна закінчити, відповісти на питання? Можна? Будь ласка. Дякую. Оскільки нинішнім законодавством замовником будь-якого будівництва реконструкції, будь-яких будівельних дій є і буде, і може являтися лише орендар або користувач або власник земельної ділянки. Тут власник Київська міська рада, а оскільки земля знаходиться в нас в оренді офіційно, то замовником буде виступати реконструкції документів всіх дозволів, тобто дозвіл там на початок, там, за погодження проєкту, це буде безпосередньо громадська організація. Громадська організація не може бути забудовником, ну зрозумійте, ми можемо бути замовником. Ні, ваша Олександрівна є, оця Юсупова, так? Вона є кінцевим бенефіціаром КО «Проджект», так? Тобто вона ваш директор, так? Вона президент нашої громадської організації. І також вона КОПРОДЖЕКТ. Я, вибачаю, я не... Ні, так ось документ. Ні, добре. Це є РДР.
це, це кінцевий бенефіціар. Добре. Тобто, ви зараз вводите в оману людей і кажете, що вона там тільки президент вашої асоціації, але вона не спробована. Ну, я, добре, тепер я знаю, що вона є. Тепер всі знають. Ви клеїте дурня, прийшли сюди. Давайте я поставлю ще одне питання. Ми зараз хочемо вияснити, хто така Юсупова, чим вона дише, де вона живе. Ми хочемо вияснити, що там буде будуватися. У вас є карточка порушення благоустрою? Є. Ви поставили на основі того, що карточка порушення благоустрою дає нам дозвіл. Хто вам дав право закривати ту зону, де люди не бачать? У вас була територія ограничена забором. Вона була ограничена забором ще до того. Подождіть, ви її закрили. На якому основі? Що ви хотіли так зробити? Нету доступа до пляжа, до рибалки. Хто вам сказав? От можна сказав, що там можна построїти. Зачем ви построїли забор? І строїть вопрос в заборі. Доступ до пляжу. А там пляж є? Ви не обіцяєте проблеми. Я приїхав туди, я посмотрел. Перепад висоти і камиш. А зараз? А там для нас це пляж. І баня. Так, ми зараз вичистили цю територію від поросу. На каком основании вы построили забор, закрыли эту территорию? На основании карточки порушения. Обычно какого? Такой забор ставится для постройки жилого большого дома. Можно, мужчина, вот уже что очень давно спросил. Пожалуйста, я извиняюсь, он очень умеет. Надо правду говорить, правду. Скажите, пожалуйста, какую должность вы занимаетесь в этом? Я по доверенности, я вам все говорю. Я говорю, я спикер. Вот я представитель бюро по доверенности. Я пришел вам рассказать. Вы в курсе происходящего, в курсе развития событий? Что я в курсе того, что у нас есть идея. А что там происходит? Вот я сегодня там проезжал, куда стоит забор открытые ворота. Вы сказали, что... Подождите. Вы сказали, что с вами вы проводили переговоры с Федерацией парусного спорта, да? Нет, они нас поддерживают, у нас есть письмо, вы можете почитать. Они нас просто поддерживают. Окей. Скажите тогда адрес Федерации парусного спорта. Вот, пожалуйста, вам. Кубровицкая, 28. Я понял. Спасибо. Хоть один человек уже удовлетворился. А может быть, нет, просто мы сидим и тратим время. Пожалуйста, расскажите, что ну, вы хотите. Ну, он не знает. Реконструировать. Он прочитал. Барскую школу. Она сейчас, если вы проведете, она, ну, там, ну, барак, ну, старый. Да я прекрасно понимаю. Мы хотим сделать, мы хотим просто объявить, что это не будете ли вы против. У нас нету проекта, у нас нету, что вот у нас там будет вот это стоять. А вы хотите просто... А зачем вы поставили забор? А вот забор... Погородились. Зачем? Потому что... Вы понимаете, что там мы хранили... Это часть производства. Это не часть. Это мы хранили инвестиции. А вот тут он. Кто купил эту землю? А вот забрали. Мы хотели забор поставить, объяснить. Можно ответить? Давай. У нас была украдена лодка. У нас было украдено. Послушайте, там на вашей лодке еще вы заворотили. Там была территория.
соответствии с вот этим вопросом управления. Можно не кричать там с той стороны? Так, а де ви будувати? На дорозі маєте? Наші вже в дім туди, в палубу вводять. В галєру он там. В отель. Публічний дом. Більше 30 тисяч. У нас, ми просто дивились по приблизно якійсь смузі. Наша будівля, вона знаходиться в межах. Ми маємо право будувати. Дана ситуація ми не порушуємо. Бачите, у нас протоколом не вийшло нічого. І за горами, нічого. У нас, я так розумію, конструктив у нас приводу лічильної комісії. Чи погоджуєтесь, чи підтримуєте вас, у нас, я так розумію. Можна? Шановна громада, увага. От дивіться, саме лист нам на сьогодні говорить. Ми кажемо, які у вас є плани. Немає планів. А Федерація пише, повідомляємо вам, що нами розглянуті передпроєктні рішення розроблені ТОВ КО Project. Тобто є проєктні рішення. Проєктне рішення от у вас є в плані за місце забудови. Для того, що і ще раз. Та я й кажу, які у вас проєктні рішення? Ні, що ви розумієте? Що ви збираєтесь робити? Так, давайте, можна я, давайте, або ви, у нас або діалог, або ви, вибачаюся, будете далі. Ну, яка громадська організація має відношення до комерційної діяльності? А хто вам сказав, що громадська організація? Та тому, що президент громадської організації є зацікавлена особа, яка розробила проєкт, яка хоче його реалізувати для відпарювання ЄС поважних посадовців чи когось там, я не знаю, розумієте? Та тому що її організація розробляла проєкт. Ви хочете сказати, що вона за кошти громадської організації, яких у нас немає, бо ми не прибуткові, зробила сама проєкт. Саш, зачитайте ще раз, будь ласка, передпроєктні роботи. Вам тільки що все було зачитано. Ви кажете, що вона заробляє гроші? Ви, прикриваючись громадською організацією, проводите свої бізнес-інтереси, розумієте? І про це треба правду казати. Я сказав, давайте познайомимося, давайте по-чесному. Ви почали з брехні. Я запитав, хто така Юсупова. Ви сказали, не знаєте. Да. Розумієте? Да. Ви розумієте? Так не може бути діалог поставлений, діалог не може поставлений бути на брехні. Розумієте? І це є правда. Ви зараз зайдете в офіс до себе і побачите, скільки там буде папірців і ручок там з логотипами ТОВ КО Project. І ви не знаєте, що це за компанія і хто там нею керує. Це ви освічена людина, яка прийшла розмовляти з людьми. Та хто вам повірить? Це ваше право. Звичайно, ваше право. Ваше право. Ми вам не віримо. Це так, що тільки ви є право. Ви маєте, право, не вірити вам. Дайте ще його. Прошу, не вірити. Ви не можете зробити розсуду на нового. Я не збираюся відстоювати інтереси Юсупової, якісь проєкти чи ще щось. Я прийшов до вас питання. Чи ви проти реконструкції школи? Хай вона буде в занедбаному стані. Хай там шли заводять. Хай воно рушиться, хай воно щось буде. Хай діти в наступному році, коли ми приїхали, фотокартки, діти. Хай воно рушиться. А чому там рушиться? Чому там рушиться? Чекайте, я на Корчуватому вже дуже багато років. Більше 30 років пропрацювала в системі профтехосвіти. Бачила з самого початку, як розвивався цей клуб юних моряків. Якщо хтось іще скаже, що я тут щось неправду говорю, то це було підприємство, це було дітище заводу комуніст. Люди вже давно там буде. Але ви от сидите і всі розказуєте. Може, ви знайшли такого мецената, може, у вас є гроші і ви хочете самі там це зробити. Ну зараз людина хоче розказати. Він і іменно хоче клуб юних моряків, тому що це треба для дітей. Я бачила дітей, які виросли у клубі юних моряків. Очевидно, у вас. От добре, хорошо, ви це робили. Чого
бані будуть паритися там? Не хочете ві... Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз бачили там дітей? Ви будете їх... Ви вірите, що вони построїть і наводили вам клуб юних... Скажіть, можна питання до вас? Що вони будуть строїти? Тільки давайте, щоб я не була центром прийому. Я вже це чула. Вас можна відповідь до вас? Будь ласка. Ви знаєте цю людину? Так. Не знаю цю людину. Чесно скажіть. Але мені дуже цікаво, що ви громадська теж. Людина, яка займається громадським. Чого ви не знаєте їх? Скажіть, будь ласка, ви цю людину знаєте? Чому ви не знаєте їх? Так знайомтеся, хлопці. Для того, щоб щось зробити, треба знайомитися. І треба діяти. Я запитав, а не просто лаєтеся. Можна запитати? Будь ласка. Громада, можна я відвечу цій жінці? Будь ласка. На жінці? Сколько было морячков выпущено за это время? Справа в том, что не требуется... Хоть справа, хоть слева. Сколько? Вы знаете, что такие были 90-е. Я знаю, вы живете там, и я живу. Я бачу, что вы оратор хороший. Я вам отвечаю на ваш вопрос при всей громаде. Послушайте теперь меня. Начиналась деятельность. Ни один морячок, вот эти шпеники, которых сдавали, не научился вязать ни морского узла, ничего. Неправда. Правда. Правда. Не брешите. Вы еще знаете, как Саксаганского была беседка, как артисты спевали, Корчевацка ты. Я не знаю. Вы, извиняюсь. Так послушайте сюда. Не чем правда. Занимались юные морячки? Уборкой территории и лодки. Вытаскивали, которые приезжали, чистили, красили. А зараз я хочу, чтобы там были. Ни одного морячка не выпустили. Матеря и отцы всех позабирали оттуда. Буде. Не буде. Велиться. Буде баня і бордель, що їх поставила галєра, так? Будіть, тобі їдуть у громадську галєру. Нам вистачає того борделя від галєри, які поставили бордель, так? І туди дівчаток наших водять, так? Перчуватого. Ні, так, почекайте. Давайте голосувати. Давайте, що голосувати, якщо нічого не вийшло. Якщо вам не цікаво, якщо ви прийшли от декілька людей просто зірвати, то я можу оголосити, що ці обговорення будуть зірвані, ми просто будемо призначати або нові, і будемо далі. Якщо, ну, наразі я не бачу жодного. Я думаю, що воно буде прокуратура займатися, інші слідчі органи. Я до вас прийшов, так? Да? Я до вас прийшов, ніхто ж нічого, я вам показую, вам це не цікаво. Ні, нам цікаво дуже, повірте. От дивіться, а що ви хочете знати? Нам реально цікаво. Ви не хочете знати, що ми там хочемо реконструювати? Ми вже побачили, що ви хочете так робити. Ви хочете знати, хто така є Сукова, де вона заробляє гроші, чому за прод... Так, кого прод? Так. Хай буде так. А яка місця вже стоять? Яка церква, якого московського патріархату? Ваших планах. Так я ж спрашиваю. Ну, якщо ви побачите у нас на плані, ви хотіли внести таку пропозицію. У нас на плані зображена лише будівля школи. Тобто я більше нічого не знаю. Якщо ви можете знати більше. Ні, ну чим я не підготовлений? У вас є план розповідати. А на Новопіроговській, що вам не хватає церкви? А що я можу довести? Шановна громада Корчевадо, збираєшся там, де ми вирубали дерева, там, де поставили завод. А на Новопіроговській там церква є, там дерева на дорогу. Зеленбургу, міста Києва. Ні, та до вас три рази поліція приїжджала, що ви розповідали? Капличка витягнула. За територію, за забор. Вони хотіли на пустирі зробити, там не вийшло. Так біля остановки, на Новопіроговській постійно. Так то вже замовляли. Він сам по собі. Вони туди на полі. А ви чистите, сам звичайні чисті дерева. Тоже ми. Він вже собі там відбудовує. Якщо ви знаєте, що ми на ділянку, сама школа так приїжджа там до ворот, а це ближче до галери, до наших сусідів. От в цьому п'ятничку, тому що ну, я там, я не буду, скажімо так, я не буду розповідати, що хто є сусіди, але там, на жаль, там і палили, і зараз ми закрили. Ні,
там було, зараз вже там загальна площа, власне, вийшло десь 35 соток, то, що вичищали парусник. Тобто у нас на одної частини там немає, там лише великі дерева, а та частина, яка от, як ніби так назвати, там вона була випорозована. Вантажиток це означає, значить, ми... Центр досуга. Скажіть, пожалуйста, а Смирний так називає. Он не знає до вашого проєкту. Це будуть номера. Номера? Для галери. Хороший. Закрита територія. Он же ж їхнього продажу, це зона обліку. Це буде хороший, хороший центр. Мені просто прикро, що блин, таким чином це все робиться. Дорога і середа алея отдыха. Ні, алея отдыха, а ніхто не... Мер, знає про ваш проєкт? Ну, лично я з ним не общався. А вони ж повинні бути в Генплані? Ну, тут, тут присутній радник, секретаря міської ради. Що в вашому уявленні парусна школа? Воно буде так, що захоче те, що буде знати і буде. Та говориш і говориш. Ні, чому ви кажете тільки... Ні, так я з досвіду. А ви мене не спитали? Дуже яскравий приклад, це ВДНГ. ВДНГ, там де будували торгівельно-офісне приміщення на 12 поверхів, а зараз будуть дві свічки на 27 поверхів. Дуже знайоме обличчя. Дивіться, ви кажете, чому, що ми меценат? Ви ж мене не спитали, а коли у вас буде проєкт, ви знову будете з нами обговорювати з мешканцями Кочувати? А ми будемо це робити, ми знову зробимо вже громадське обговорення, а слухання, що ось буде ось, ось такий ви. А? Ще раз якому? Ну, тому що я не, розумієте, я, да, я досвідчений, я юрист за фахом. Я знаю, що це, я знаю, що коли у мене під домом, там, де я мешкаю, вибачаюсь, було одне, ніхто мені слухай не провів, з'явився паркан, ладно, ну, там, народ якось, що там буде те або те. Затихло, ну, потім там щось з'явилося, вже вибачайте, що документи, ну, судитись, я, це можливо робити, але ж, на жаль. Ми не всесільні. Я ж не кажу, що ми не прийдемо з вами, коли буде вже проєкт. Там, ну, там предпроєктні якісь там дані, вже буде зображення, як воно буде безпосередньо, давайте так, як воно буде виглядати, так? Ми зберемо, ми вам покажемо. Може ви щось скажете, ні, воно там не вписується, а може вам потрохи сподобається. Я не казки розказую, я не скажу, я хочу, я вам, я прийшов спитати вас, реальною на сьогоднішній день. Можна на сьогоднішній питання? День я бачу, що одна половина настроєна, ну, не дуже позитивно. Можна до вас запитати? Інша половина позитивно тримає нейтралітет. Да. Скажіть, будь ласка, в умовах оренди, яке цільове призначення даного ділянки? Експлуатація спортивно-оздоровчої бази. Так, ви можете надати цей документ? Ось документ є. І на, я вам так скажу, що з приводу, що ви кажете, Київська міська рада, так, ми теж, теж Київської міської ради, якщо щось буде проходити, ми зобов'язані брати дозвіл. Скажіть, будь ласка, а зелені насадження видалялися з якою метою і чи варто? Там зелені насадження були у нас по акту, вони були в аварійному стані. Ні, вибачте, ну ви, ну ви, ну вашою... Ми звернулись до Зеленбуду, міста Києва, з проханням Зеленбуд повністю всі роботи виконували Зеленбуд. І видалення зелених насаджень, і так само видалення порослин.
Це все робив Зеленбук. Це не... ми зверталися, у нас є підписані з ними договори, у нас є акти виконаних робіт, тобто нас... ми самі самостійно нічого не робили, тому що ну, ми знаємо, що це таке, чим воно... аварійність вони самі визначали, чи ви вказали? У нас є, вони зробили акт обстеження, вони винесли скільки там у нас того, тих дерев, скільки цих, там, ну, повністю. І ось, ось і видалили. Порослі видалялися поза ми по договору видалення порослів. Питання, ну, якщо ви юристи, повинні знати, що коли видаляється насадження площі більше ніж 0,12 гектарів, має бути зроблена державна екологічна експертиза. У нас державна екологічна експертиза зроблена. Експертиза державна, не аудит. Не аудит, державна екологічна експертиза департаментом екологічної інспекції міста Києва. А де можна ознайомитися з копіями? Ну, на жаль, чесно сказати, я не брав її зараз. Тобто саме державна екологічна, ну зараз ні, а де можна ознайомитись? Як вам сказати? Ну там, де воно лежить, мабуть. А де воно лежить? Є примірник, у нас і примірник там. Якщо вам це цікаво, можна зробити запит. Можливо, простіше до вас під'їхати, копію подивитися, або, наприклад, десь розмістити на сайті. Давайте так, я скажу, що я не буду, я не можу сказати 100%, що ви зі мною зараз домовите, так? Ми приїдемо, а мені скажете, вибач, там її зараз немає. Я не можу вам сказати, де вона зараз знаходиться, в якому місці. Може вона десь... Ще питання. Скажіть, будь ласка, на даній території, де робити реконструкцію споруд, чи розроблений детальний план території? Детальний план не розроблений, бо він буде розроблятися. Тоді в мене питання, а яким чином ви можете реалізувати чи обговорювати будь-які свої наміри, якщо зараз детальний план території навіть не розробляється? То ви знаєте, це наша особиста ініціатива. Зрозуміти настрої. Але знаєте, що зараз будь-які місцеві ініціативи без розробки детального плану території не можуть бути реалізовані. Ви як юрист маєте це знати. Я знаю, і вони будуть розроблятися. Ви ж розумієте. Тобі про що ви зараз можете говорити? Наразі, знаєте, що наразі жодне ДПТ не розробляється. Наразі розробляється детальний план міста Києва. І детальний план території розробляється. Не треба вводити оману. Зокрема, я мешкаю на тій території, де розробляється і обговорюється детальний план території. У мене інше питання, вибачте, про що ви зараз можете обговорювати з громадськістю, якщо не розроблений детальний план території і містом не визначено пріоритетність розвитку даної ділянки? Вона не узгоджена ще містом. Як ви можете щось зараз обговорювати? У нас договір оренди до 22-го року з призначенням експлуатація спортивно-оздоровчої бази. Експлуатація, правильно? Ну, там не може, не бути написано, у нас або будівництво, ми ж не будуємо, ми реконструюємо. Тут от є така маленька різниця. І навіть найменшу реконструкцію ми повинні узгоджувати з Київською міською радою, згідно нашого договору оренди. Ми будемо звертатися туди з листом, з проханням, що просимо надати дозвіл, чи не заперечує міська рада. А якого року у вас договір оренди? 2012 року. А скажіть, оце експлуатація у вас на території, там от у вас паркування відбувалося весь цей час 12-го року, там баня і так далі. Баня, ні, все, я не чув про це, тобто, що там і дякую. Попередники, так? Ну не те, що попередники, зараз не можу, так, я ж не можу відповісти. Зараз ми повністю наводимо цей лад, ми нічого, тобто, там, ми не хочемо робити те, що там було. Скільки поверхів буде у того лаву? Вибачте. Ну, що? Скільки поверхів буде у того лаву? Я маю на увазі гуртожитку. Ну, оскільки, скажімо так, оскільки у нас є обширні плани, що там можуть навіть проводитись певні змагання на рівні міста Києва або України, тобто можуть приїжджати безпосередньо там, то там ми хочемо зробити, що там був гуртожиток, не те, що гуртожиток, там, кімнат 10, щоб, наприклад, якщо діти там або спортсмен, щоб могли там переночувати. Це я кажу на плани на майбутнє, якщо так станеться. Там повинні у нас будуть там класи навчання. Тобто ми, зараз там це нереально проводити. Якщо ви знаєте цю територію, а я бачу, що ви знаєте, яке воно зараз там стоїть. Так, і ми знаємо, що робиться навкруги. Як застраюється. Зараз навкруги вже цього нічого не робить. Та ви що? Навіть по Києву зараз. А ви були самі на цій ділянці? Звичайно. Ви бачили ту забудову? Ну, капітальна там забудова, що ви собі збираєтесь там реконструювати? Доводите на обласну. Я вже ж бачу. Я знаю, що там.
Так що там за будова? Вона на фундаменті стоїть. На що? Фундаменті металевого було ще... Я на фундаменті? Там 86-го чи 92-го якось там року. Вона дуже древня. Так саме ви її хочете реконструювати? Тільки її, бо... А... Можна? Тому що те, що йде вже за нею туди далі, там вже приблизно вже 15 років. Ну вони ж зараз як роблять? Вони ставлять туалет, а потім його швидко реконструюють 32-етажний дом. Можна? Да, да. Сереж, можна я? Можна так, щоб нам, в принципі, війти в русло довіри, да? От просто я хотів би дізнатися деяку інформацію от про вас. Ви виступили з ініціативи провести якесь обговорення, у вас така дуже хороша і чемна мета – поділитися зі своїми планами на перспективу. Скажіть, будь ласка, от я би хотів би для себе розуміння мати. Ви виступили, да, мабуть, звернулися до Андрія Рєпінського, який є радником секретаря Київської міської ради Прокопова, з ініціативи, щоб він сприяв вам проведення тут заходу, да, я так розумію. Ну, зібрати, якщо, давайте, який це період відбувалося, просто, ну, щоб це розуміти. Якщо ви хочете запитати про знайомство нашої організації з безпосередньо з Андрієм, як і громадською організацією «Наше місто Корчова», ні, я хочу просто запитатися про процес. Не дуже, що ми вже ліпші друзі. Так, був прецедент, на якому громадська організація «Наш дім Корчувати», єдина яка, та там признаю, був момент, було зроблено будівниками порушення, певне, за яке ми повністю все, скажімо так, понесли відповідальність, все закрив. І єдиним, на жаль, не власне не було, єдиним, хто приїхав, це була організація «Наш дім Корчувати». От тоді ми познайомилися з ним. З вами познайомилися лише зараз, тому що, ну, я не знаю, бачите, ви ж знаєте, що проводять. Ні, просто дивіться, Андрій, Андрій досить... Знаєте, чому? Ми звернулися в безпосередньо сюди, тому що, ну, куди звертатися по громадським слуханням при певному районі? Ну, напевно ж, в районну адміністрацію. Нам дозволили, оскільки ми знаємо, що ми познайомились на такій веселій темі порушення з громадською організацією «Наш дім Корчувати», так ми їх і запросили. Тому що, ми не знаємо, ми не приїхали, коли там були, як ви кажете, поліція приїжджала. Значить, історія наступна. Я розумію вас, Андрію, я перепрошую, щоб зекономити всім час. Історія наступна. В принципі, Андрій всіх знає, і ми Андрія знаємо, да? Дивіться, послухайте, тут же ніхто ні від кого не ховається, да? В принципі, якщо така блага дія там відбувати для молоді там якийсь комплекс, ну, це нормально, це можна розглядати. Мене не зрозуміло просто-напросто, чому в такий спосіб відбувається це все в, скажімо так, темно це все відбувається, розумієте? Тому що дивіться, просто-напросто, ви 12 числа звертаєтесь до РДА листом, після того вам є відмова, після того Андрій добивається, щоб таке відбулося тут з керівництвом РДА, після того ви організовуєте автобуси, ну, мабуть, це за кошт громадської організації, у вас є внески, і такі благодійники, як Co-Project, ну, має там змогу забезпечити далі. Плюс громада була поінформована по факту, мешканці там місцеві в більшості свої активні, да, вони були поінформовані сьогодні о 12-й годині за рахунок того, що, ну, наші активісти там побачили ці об'яви і так далі. Наразі ви як вважаєте? Ну, я не хочу там казати про щось або про людей. Тобто ви вважаєте, це є всі ці люди, з якими можна обговорити долю ділянки дуже серйозної на березі річки Дніпро, затоки Галєрна, де поруч з вами, як ви кажете, наші любі сусіди, Галєра, да? Яка там йде велика процедура, яка там незаконно займає ці ж площі, ви розумієте, ці всі наслідки. Вона до вас приходить? Наприклад, Галера до вас приходила, коли ставила Послухайте, ніхто нікуди не приходив, більше того, вони прийшли, повідомляли, що там нічого не буде відбуватися. А ми до вас прийшли. Послухайте, ви знаєте цю всю територію. Тобто нормальні обговорення, нормальна комунікація зовсім по-іншому відбувається. Те, що, ну, я давно в громадській діяльності, да, і в адміністративній діяльності, я розумію, як нормально можна повідомити завчасно це там.
Три тижні завчасно це інформується, збирається певний актив, ініціативна група, йде повідомлення, є в нас школа, у нас нормальний маленький мікрорайон, знаєте, який собі адміністративно тихо собі живе, кожен один одного знає, повірте. Ми би могли б в школі зібрати і там 200-300 людей, якщо б дозволило би приміщення. Але це робиться зовсім по іншій історії. І по-іншому це робиться. Це робиться для того, щоб вам зараз є можливість просто-напросто погодити цей передпроект, який має вже свою назву, вже своє визначення має і так далі. Через КМДА потихесеньку десь всунути, при розробці детального плану території забити це все місце. І тим паче ви маєте оренду тільки до 2022 року, яка була продовжена в 2012 році, не зовсім легальною Київською радою, да? Ну, в принципі, і наслідки якої зараз переглядаються, є створення комісії і так далі. Розумієте? У нас так же само є віджата територія території парку Диск, де також під Аделаджу там була територія. Розумієте? Я вибачаюсь. Я просто кажу, Андрію, я просто кажу про ту ситуацію, що вами було зроблено неправильні кроки, зовсім неправильні кроки. Я вас кажу, що нами було зроблено неправильні кроки. І вам довіри жодної немає, тому що ви, ініціюєте громадською організацією це обговорення, а насправді представляєте інтереси цієї пані Олександри Олександрівни, я забув, Юсупової, яка є по факту забудовником, яка спеціалізується на зонах відпочинку, розумієте? На зонах відпочинку. Для нас це є реальна трагедія. Ну, розумієте? Мені від того нічого не потрібно, можливо, комусь потрібно. Коли ви останній раз там відпочивали? Слухайте, я там не відпочиваю. То закрита територія була. Де мені відпочивати? Де відпочивати? Петрович, розкажіть, хто там відпочивав. Ну що ви сидите, мовчите? Хто в бані був, хто відпочивав, які моряки там займались? Мене ніколи в житті там не було. Давайте так. Після того, як там безлад зробили. А до того ми і в теніс грали, да, великий, і було все нормально. Ми з організацією. А хто? Ви з 12-го року орендуєте. Особисто він копав фундамент, щоб бачити. Ви з 12-го року орендуєте. Ви кажете, що ви. Ну я звідки знаю? Ви представник громадської організації, яка там діє. Я вам відповім на питання, хто ми? Чому 20 років нічого не робили? Тому що пройшли перевірку. Значить, я так вважаю. Нові члени. Пропозиція наступна. Якщо там щось зробити, то я пропоную не тільки на базі вашої громадської організації, є інші громадські організації. Є інші представники, які можуть також реалізувати там певні соціальні, інфраструктурні проекти. Пропоную вам достроково розірвати договір оренди Київської міської раді, організувати конкурс на якісь певні проекти, да, за участю громадськості і так далі. І тоді на конкурсній основі це все провести і реалізувати якийсь там проект. Це буде нормальна, чесна ситуація з вашого боку. Якщо ви кажете, ми до попередників жодного часу не маємо. Правда ж чесно буде? Скажіть, люди, це буде чесно? Чому ви куда не обращались? Вам показать фотографии, где выставлена ця територія на продаж? Показать? Ви ви побачите наші пропозиції. І певний час, даний кошт вмішується людина, за яку спиною мільярд. І він навіть питати у вас не буде, що? Що ви хочете? Чого ви відходите? Ви будете приймати участь, як молода команда. Як молода команда.
Да, молодая команда, яка до попередников не має ніякого відношення. Ви кажете, а може за вами от ви пропонуєте, може за вами стоїть олігарх. Да, за мною стоїть олігарх. Три олігарха за мною стоїть. За мною Коломойський стоїть, хто там, Порошенко, хто ще там за мною стоїть. Хто ще? Я розумію одне, то що... У мене вон там Бентлі стоїть під парадом, да, я живу, на коміку живу. Да? Да, житель Качевата. Вот только что вы сами задали нам вопрос, Андрей, что вы нас ставите перед фактом. Мы не ставим. Нет, ну вот именно, вот я житель Качевата, да, доступа нет у меня, вот, допустим, к тому же берегу стоит забор. У меня сын... Сколько я знаю, там постоянно открытый ворот. Ні, ну открить забор, хорошо, і бігає тут такою. Я боюсь заходити, правильно? Тому що я дорожу своєю життю. Но доступу берега нет. На основании чого этот забор? От у мене, допустим, діти ловлять рибу, да? Все, подойти к берегу нельзя. І ви знаєте отлично, якщо так, Андрій, що вода принадлежит, вода, да, аренда землі, я согласна. Аренда землі это может обговариваться в адміністрації. Это юридически правильно, но есть такое внимание вопрос, что вода, государство наше, она принадлежит только кому? Только государству, правильно? А мне нет доступа к воде. Я не могу сказать. И вот на основании чего мы, карачевские простые люди, должны директора нету, что он, как бы, вот проект, ну проект, ну может я не разбираюсь в проектах, не очень разбираюсь. Я себе сфотографировала, то я вот пожалуйста, смотрите. Конкретно вот никто, такой... я же не знаю, закрыть доступ, мы закрыли, чтобы как-то облагородить. Там действительно, ну, то, что когда это было, когда Зеленстрой вычищал нам поросли, ну машины три купили. То есть вот, ну это же, ну а как так? Ваши, вы же говорите, что ваши дети туда как ходят, ну там же что же мусор? Ну, 20 лет не говорите, слушай. Задавайте вопрос. Скажите, вы только что сказали, что вы пришли нам с желанием провести некие обговорения. Говорите. Так. Дальше так, точно так же вы только что сказали, что некий миллиардер может и не спрашивать нашего слова. Стоп! Отсюда следует вывод, что вы снизошли до местных. Теперь я скажу одно. Если ваш коллега ведет видеозапись и будет рассмотрена видеозапись, где это был ответ на предложение вашего коллеги, о разорвании договора, который нам предлагается, чтобы мы по собственной инициативе разорвали договор и участвовали в конкурсе. Я сказал, это был ответ, что а где гарантия того, что это будем мы? Так это же а конкурс, идет еще кто-то другой. Да. Можно я отвечу? Я вас не перебивал. Я отвечаю молодому человеку. Придет не мы, а придет кто-то другой, у которого миллиарды, и у которого у нас там какой-то появится меценат, у него энная сумма денег, а придет другой, мы не сможем с ним. Все, понял, понял. А он построит то, что захочет, но не мы, и мы останемся не у дел, и у вас могут... Окей, я недопонял. Вот, это к этому было. Дозвольте, я вам відповім. Я не їхній колега, а кореспондент журналу «Корупціонер України». Так, так, щоб ви розуміли. Забор ламати? Так. По-хорошему получили документ, получили разрешение, все документы полностью все поставили, и это плохо. Вот у нас все плохо. Так, потому что все, что вы не делаете, у вас ничего не получается. А что вы сделали плохого на данный момент? Окей, в 2014 году, осенью 2014 года, я шел по берегу и просто уперся в этот забор. Ну, ввиду того, что я... Какой забор? Ограничивающий вход на территорию поперек береговой линии, перпендикулярно береговой линии. Я вам не отвечу. Окей. Я вам тогда скажу, что я залез на эту территорию, специально включил фонарик, потому что это было поздно ночью.
вылетает охранник, собаки, все как положено. Это куда было, ты? Было... Я не закончил. Куда ты? Стоять! Что? Все, стоять, лежать. На что мне было сказано? Это частная территория. За забор. Иначе я милицию вызову. Осень 2014 года. Я вам отвечу. Я не знаю. А я вам привожу факт, свершившийся то, что. А вы здесь просто рассказываете, что я нет, а здесь я да. Определитесь. Абсолютно. Я вообще не употребляю. Забор, фабрика, не фабрика, жертвы. Естественно. Господа, можно? Давайте так. Не тратим ни ваше время, ни наше время. Можно? Да, я просто слушаю. Давайте еще вот один вопрос, я доберусь. Прощение. Может, мы взяли к вам отнеслись. Может, мы действительно с благими намерениями к нам приехали. Ну, жителям Кращеватого далеко ехать в райдерш-администрацию. Если вы заинтересованы и хотите, проведите, пожалуйста, собрание в 273-й школе. Я думаю, если вы тут договорились... 273-й? Да, то там получится. Там будет побольше жителей. Вот, там мы можем вас услышать, вы нас услышите. Вы подготовлены? Да, то как снег на голову, вообще ничего не понятно. Документы предоставлены из того, что я хотел вам донести, они здесь предоставлены. На данный момент я можно я уже закончу, я вам было услышал. Визуалку бы хотя бы. Давайте еще ваш последний вопрос. Для уточнення, як такі інформації у заходу класифікуєте ви згідно чинного законодавства? Це що таке? Збори громади, громадські слухання, обговорення? Громадські обговорення. І на даний час я прошу всіх вибачення за. Затриманий час, я вважаю ці обговорення не здійсненими, тому що у нас діло не складається. У нас є лише цькування питаннями з виявленням безпосередньо конечних, не кінечних бенефіціарів, звідки кошти у того чоловіка, звідки кошти у іншого чоловіка. Ви не захотіли, на жаль, за певних, може й захотіли, десь почули, десь не почули. Я прошу всіх вибачення, транспорт довезе вас безпосередньо на точку збору. Наразі прошу всіх вибачення. Я вважаю дані обговорення закінченим, які не здійснились. Без приведення протоколу, без будь-якої фіксації. Ну, пане кореспондент, як це його право, може викладати, може не викладати, хоча можна було і зробити запитання. Дякую всім. Більше всім ще раз. Більше збереться і на Кречеватому більше не збереться. Ну, я розумію. На Кречеватому і по 300 збирали. І по 400 збирали. Я вам скажу. Давайте завершимо на, скажімо, позитивно. Якщо не був поперед, сподіваюся, що ніхто нікого не образив. Як там кооператив? Гаразд. Люди спрашивают.